В ефірі новини у студії Тетяна Мандель та Наталія Булаця. Вітаємо. У цьому випуску ми розповімо, зокрема, про таке. Інформаційну кампанію про легалізацію неофіційно влаштованих працівників проводять на Закарпатті. Обладнання для відділення інтенсивної терапії новонароджених отримали сьогодні в обласній дитячій лікарні. Колекцію набійок для туристичних тростин зібрав ужгородець Володимир Бобков. Понад 2000 підприємств області відвідали сьогодні інспектори Держпраці, Пенсійного фонду та Центру зайнятості. Про це розповів заступник начальника управління Держпраці Закарпаття Василь Грицик. За його словами, вони до 31 січня проводитимуть інформаційну кампанію щодо легалізації неофіційно влаштованих працівників. Штрафувати почнуть з 1 лютого, розмір штрафу – понад 140 тисяч гривень. Більше про це в сюжеті Ірини Олах. Адміністратор кафе Олександр Коршунов розповідає, у закладі працюють у дві зміни 10 людей. Усі влаштовані офіційно. По-перше, гроші йдуть в державу, а не кашетлявим способом, средством. Я думаю, що правильно працювати буде тільки офіційно. Якщо всі будемо працювати, це буде набагато краще. Під час візиту до підприємств інспектори розповідають про необхідність легального працевлаштування, каже головний інспектор Держпраці на Закарпатті Маріанна Гукс. У власників збирають дані про підприємство. Заповнили анкету, код приватного підприємця, прізвище, ім'я по батькові, де знаходиться точка, де місце здійснення діяльності і кількість працівників, які тепер знаходяться в даному приміщенні. За словами заступника начальника управління Держпраці Закарпаття Василя Грицика, відвідують місця торгівлі, громадського харчування, готелі та хостели. Те, що проходить робота з суб'єктами господарювання на місцях. Після цього, з 1 лютого по 7 лютого, інформація буде опрацьована Пенсійним фондом, будуть здійснено аналіз, де є розбіжність в виявлених працівниках з даними Пенсійного фонду, будуть такі переліки надані нам. З 10 лютого ми вже починаємо і приступаємо до активної інспекційної роботи в частині виявлення неоформлених працівників. Інформаційна кампанія щодо легалізації неофіційно влаштованих працівників, за словами Василя Грицика, триватиме до 31 січня. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному. Обладнання для відділення інтенсивної терапії новонароджених отримали сьогодні в обласній дитячій лікарні в Мукачеві. Про це сказав директор лікарні Роман Шніцер. За його словами, обладнання передали за програмою транскордонного співробітництва між Україною, Угорщиною, Словаччиною та Румунією. Детальніше в сюжеті Оксани Ушакової. На сьомому місяці вагітності, вагою 800 грам, народилася донька в Алли Козичко. Жінка розповідає, її дитина знаходилася у відділенні інтенсивної терапії 2 місяці. В неї була проблема з диханням, в неї не відкривалися нормально легені, ще не відкриті були. Були на апараті, на штучному. Я приходила кожні 3 години, я її бачила, ну, там капельниці були, вкололи її. Так, щоб могла дитинка дихати. Зараз у відділенні інтенсивної терапії знаходиться 12 новонароджених, розповів завідувач відділення Аркадій Ольчедаївський. За його словами, відділення постійно потребує нове обладнання. Дефіцит є постійний, бо обладнання працює нон-стоп, в цілодобовому режимі, 24/7, воно має великі амортизаційні втрати. І незважаючи на те, що щороку докупається певні матеріали або апарати. Але все одно це такий процес нескінченний, одні виходи зламані. За програмою транскордонного співробітництва обласна дитяча лікарня отримала реанімаційний стіл, 4 відсмоктувачі та 2 інфузійні насоси, каже директор комунального підприємства Роман Шніцер. Це проект покращення неонатологічної допомоги безпосередньо в нас лікарні, враховуючи, що це є обласна лікарня, відповідно, в Закарпатській області. Фінансування проекту 500 тисяч євро з боку Євросоюзу і 50 тисяч євро співфінансування з боку обласної ради. За словами Романа Шніцера, щорічно у відділенні інтенсивної терапії лікують близько 400 новонароджених. Оксана Ушакова, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.
Довічне позбавлення волі призначив суд трьом закарпатцям за вбивство двох громадян Індії та спробу вбивства третього іноземця. Про це сьогодні розповіла речниця прокуратури Закарпаття Марина Безега. За її словами, засуджені – це 24-річна жителька Перечинщини та двоє ужгородців віком 24 та 25 років. Вони вбили іноземців у квітні 2016 року. До вироку вони перебували під вартою. На той час, після тривалого застілля, вони потерпілі міцно спали. Зловмисники нанесли їм множинні удари бруківкою, а потім завершили злочин, нанісши серію ударів ножем. Один з потерпілих вижив, він потім опізнав нападників. Зловмисників викрито було майже відразу, одного з них затримано буквально через 10 хвилин після вчинення злочину, двох інших затримано того ж дня при спробі покинути територію України. Водія, який збив пішохода в Хуському районі та втік з місця аварії, розшукали поліцейські. Про це сьогодні розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Лідія Подолей. За її словами, вчора у селі Нанково на узбіччі дороги виявили тіло 26-річного чоловіка. Правоохоронці встановили, що він помер від травм, отриманих у результаті ДТП. З місця події водій зник, проте в ході оперативно-розшукових заходів його місце перебування вдалося встановити. Розшукано автомобіль Volkswagen. Встановлено, що за кермом перебував 19-річний житель сусіднього села Нижнє Селище. Наразі у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого. Книгу під назвою «Справа Василя Стуса» презентував сьогодні український журналіст та історик Вахтан Кіпіанів в Ужгороді. Зустріч відбулася в обласній бібліотеці імені Потошняка. За словами автора, зібрав архівні документи з кримінальної справи поета Василя Стуса, його листи з тюрми, покази свідків, спогади рідних та друзів. Звичайно, морально було важко, тому що це специфічний жанр цих документів. Відповідно, треба зрозуміти, що важливіше читачу необізнаному, бо це ж не для істориків зроблено, а для дуже широкої аудиторії. Тому от цей рух, так би мовити, до книжки, він був довший, якщо говорити про розуміння, чому ця книжка потрібна, от тому мета. От тому що має бути на полиці книжка, яка б показувала Стус як людина. Колекцію з 34 металевих набійок для туристичних тростин зібрав ужгородець Володимир Бобков. За його словами, вони виготовлені на початку ХХ століття. На набійках зображені, зокрема, закарпатські міста, церкви та курорти. З колекціонером поспілкувався Андрій Андрусяк. Ужгородець Володимир Бобков займається колекціонуванням 30 років. Розповідає, найбільше його увагу привертають металеві набійки, випущені на Закарпатті в часи Австро-Угорщини та Чехословаччини. Творилася Перша Чехословацька Республіка. І тоді більш широкі верстви населення нівелювалося багатство і бідність. Трошки. І більш широкі верстви населення змогли вивчати свій край, вивчати історичні, культурні цінності, мандрувати. Мандруючи, кожен мав з собою якусь тростинку. Да? Відвідуючи свою туристичною палицею те чи інше місце, лишати собі на згадку от таку металеву пластинку, таку набік. Вона прибивалася до туристичної палиці двома цвяхами. За словами Володимира Бобкова, в туристів, які подорожували Чехословаччиною, були тростини з набійками різних міст країни, в тому числі і з Карпатської Русі. У нас зараз є візитна картка, так? Ви приходите кудись, вам дають зразу візитну картку, кажуть, от дивіться, це от вам на згадку, якщо вам щось потрібно, і так далі. Це своєрідно була візитна картка того чи іншого закладу. Цікавість цієї пластинки в чому полягає? Полягає в тому, що тут зафіксован певний історичний момент. Можна буде завжди подивитися, чи відповідає зараз нинішній стан того чи іншого, скажімо, закладу, чи відповідає він тому, який він був, скажімо, 100 чи 150 років тому. Володимир Бобков розповідає, поповнює свою колекцію, подорожуючи Словаччиною та Чехією. Андрій Андрусяк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному. Такими були головні новини на цей час. Дякую за увагу.